Я вітаю глядачів телеканалу «Рада» в ефірі проект «Позиція». Гість нашої студії – народний депутат України 1-го, 2-го, 4-го, 5-го, 6-го та 7-го скликань Верховної Ради Володимир Яворівський. Сьогодні до нашої студії ми запросили вас не лише як народного депутата, але як активного учасника подій на Майдані. Рік по тому трагічні події, ну, напевно, відгукнулися в серці кожного українця, і не лише українця. Взагалі світ тоді дізнався, що на що українці здатні, що вони здатні об'єднатися заради спільної мети. І от з яким серцем сьогодні ми говоримо про трагічні події, які відбулися рік тому? Чи відбулось усвідомлення того, що ми винесли уроки з тих трагічних подій? Давайте я пропоную цю нашу 20-хвилинку. Давайте ми її побудуємо так, що ми будемо йти по таких по етапах, по сходах. Покрокно від Майдану. До дня сущого, до сьогоднішнього дня. Думаю, що в цьому є певна логіка. Отож, літом 2013 року Україна перебувала в важкій затяжній депресії. Це ж такий же ж стан, її український стан був і ранньої осені 2013 року. Ну, вона поглибилась на той час. Чому я так кажу? Угу. Тому що три політичних сегменти, які перебували в опозиції, які були, скажімо, таким головним рушієм суспільним, це я маю на увазі і «Свобода», і «Батьківщина», і той же ж самий Кличко із своїм ударом, фактично могли зібрати, ми працювали над цим, але могли зібрати 20, 30, ну 35, 40 тисяч – це був максимум. І здавалося, що Україна не прокинеться найближчим часом. А ви пам'ятаєте, що в той час дійсно от всі говорили про те, що Майдан, та який Майдан? Україна не підніметься. Українці, вже знаючи Майдан помаранчевої революції, українці не піднімуться. Було колосальне розчарування. Це розчарування, яке приніс в душі українців, приніс Ющенко, за якого стояли на попередньому Майдані, і виявилося, що цей Майдан фактично закінчився нічим, і Ющенко програв вибори і тому подібне. І мені видається, що треба на цьому наголосити. Це таке передмайдання. Виявилося про те, що український народ здатен до якогось неймовірного самовідродження. Здатен до дуже часто до якихось таких речей, до яких не здатні інші нації. Скажімо, не здатні росіяни, там або бунт, або вже йдуть, значить, бити пики один одному і тому подібне. А для якогось колегіального, загальнонаціонального протесту, мені здається, вони не здатні. І раптом, здавалося, не за шматок хліба, не за низькі заробітні плати, навіть, ну, фактично, не проти свавілля Януковича і його політичного цього сегменту, який опосів, як колорадські жуки картоплю опосіли всю Україну, навіть не проти них. Виявилося, заради того, що нам Янукович перед самісіньким українським носом зачинив двері до Європи. А сподівання хто були великі. Да. І хто міг подумати, що саме за це, це вже потім, це вже набрало інших масштабів, і це вже переросло в революцію гідності. Але насправді мільйон людей ось тут на Європейському Майдані, як сьогодні пригадую, йшов цей дощ, я стояв там буквально біля трибуни і бачив, як всі оці пагорби київські заселяються в найкращому розумінні цього слова людьми, сотнями, тисячами, до мільйона людей все було заполонено. Ми побачили, що є Україна. Вона справді піднялася, вона є, і що вона здатна себе захистити. Володимир Олександрович, але що дійсно згадувати ті події? Не політики підняли людей, це ключова, от зараз потрібно, це дійсно. Ні, я не сказав про те, що політики. Якраз я, підкріплюючи от вами сказано, що політики не могли б зібрати. І не зібрала їх навіть і європейська перспектива або закриті двері перед Європою. Напевно, та несправедливість, яку побачили українці в ніч на 30 листопада, коли побили дітей. Тобто оця несправедливість, і яка була підкріплена ще і, напевно, тим, що нам закрили європейську перспективу, оце в комплексі, напевно, і породило в українців от такий протест. Пані Людмила, була така ситуація, що думалося так. Ну, люди вийшли. Вони сказали своє слово, ми хочемо в Європу. Вийшли кияни, в першу чергу вийшли кияни.
І ви знаєте, я думав, що люди розійдуться, і так могло статися. Люди розійдуться, ми своє слово сказали, ми свою функцію нібито виконали. Якби не було оцеї розправи, жахливої розправи із студентами, це спричинилося тоді вже. Я пригадую, як на Майдані підходили до мене жіночки рускоязичні, підходили і казали, да мені, значить, Янукович, ці партії, ці, значить, там Яценюки, ці Тимошенко, ані мені, такої, но собаки, дітей наших побілі. І, так, і такий настрій був серед дуже багатьох. І тоді, коли вже влада проявила всю свою цю звірину, буквально жорстокість, от тоді вже українців зупинити було неможливо. Ну, от ви кажете, що, власне, було ще влітку зрозуміло, що назрівають от такі настрої, тобто розчарування таке було, депресія така була. І оця депресія сколихнула українців і от вилилась саме таким майданом, який до кінця сказав, що ми будемо стояти до кінця, оскільки ми тепер уже вийшли, тепер ми маємо відстояти ті ідеали і ті позиції, за які ми сьогодні вийшли. В першу чергу європейське майбутнє для України, далі зміна влади і наступні, щоб повністю переформатувати Україну. Якщо іти за логікою тих вимог, які були на Майдані, справдився з них насправді один. Це європейська перспектива і підписання асоціації. Що з наступними вимогами до Майдану? Ми змінили владу. Ми маємо нову владу. Що далі? Я би не згодив все це тільки до єдиної, єдина вимога, яка була виконана, це європейська перспектива України. Були потім це все обростало іншими, дуже важливими для буття. Да. Були ключові дуже вимоги, які... Ну, була вимога, це відставка, звичайно, в першу чергу відставка уряду. І другий етап – це відставка Януковича. Відставка Януковича, дострокові президентські вибори. Хто міг тоді подумати, що, знову ж таки, літом, під час цієї депресії національної, я це так... Хто міг подумати, що Янукович, здавалося, всемогутній, який збирався сидіти на цьому українському престолі, перенести вибори 2014 року, і сидіти, і додушувати Україну. Хто тоді міг подумати, що їм де тікати, як останній? Але це довів не політики. Я ще раз кажу, це довела отой масив людей. Кажуть, що через Майдан прийшло біля 5 мільйонів людей. Вони мінялися, одні під'їздили, від'їздили. 5 мільйонів людей – це все-таки не 40 мільйонів. Але виявляється, що ота найактивніша частка суспільства, вона дуже часто вирішує. І за тих, хто з тих чи інших причин там не прийшов, не міг там і тому подібне. Але Майдан явив нам щось таке, що проявилося сьогодні уже там на фронті. Хто міг подумати, пані Людмила, хто міг подумати про те, що ми, маючи 5 тисяч армії, так зараз наводять такі цифри, армії, де були хлопці, які в основному тримали лопати, мітлу для того, щоб підмітати і будувати дачі нашим генералам. Армії не було. Чому Росія фактично, чому Путін одважився йти на нас? Та через те, що його Янукович переконав. Армії у них немає. Я, мовляв, армію всю, яку можна, розпродали мої ваші агенти, які перебували на ключових посадах в армії, в Службі безпеки, таке інше. Служби безпеки немає, міліції немає, вона деморалізована, куплена нами, бо зараз з'ясувалося, що, виявляється, Саша, син Януковича, платив кожному начальнику районного відділення міліції в конверті свою платню. Через те Путін надіявся. Він злякався Майдану. Дехто каже, що ні, це не так, він давно мав плани. Він мав плани прибрати Україну. Тому що це найбільша країна із його, так би мовити, сусідів. Країна, якщо вона раптом продемонструє свою успішність після Майдану, тобто піде на реформи, піде і швидко почне підніматися наша економіка, він, звичайно, зрозумів, що це перекинеться, відразу це перекинеться на Росію. Йому треба було погасити Україну, задушити її, зачавити її. Але він ніколи не думав, я завершую, він ніколи не думав про те, що армія, ще раз кажу, абсолютно роззброєна, це все, що буквально не на плацах, не в аудиторіях, на фронті. Хлопці продемонструють наявність української армії. Вона сьогодні є недоодягнута, недоозброєна, недогодована. Це все це є. Але вже нарешті є українська армія. Мені здається, що на цьому короткому етапі від
початку того, коли зібралися люди на Майдані, до дня сьогоднішнього, Україна пройшла колосальний, унікальний просто історичний, за півтора року ціла історія українська народилася буквально на наших очах. От давайте дійсно поговоримо в такому контексті, як ніби в контексті уроків Майдан. От що ми маємо на сьогодні, чи могли ми очікувати саме такого розвитку подій, чи могли ми піти по іншому шляху? Ви тут згадали про російський слід у всіх подіях, що відбувається в Україні ще до Майдану, в часи Майдану і після Майдану. Наскільки чітким цей слід є в Росії, що й сьогодні гадають і думають, і не можуть конкретно зібрати докази, що дійсно Росія причетна практично до всіх трагічних подій в Україні. Ніби в Генеральній прокуратурі вже заявляють про слід Росії в майданівських подіях, але от настільки він чітким є, от як ви вважаєте з вашої позиції? Ну, ми, по-перше, повинні шукати цього сліду. Не те, що сьогодні, скажімо, в подіях на Донеччині, це вже знає весь світ, і це вже ніхто не заперечує. Вже навіть і Росія не заперечує, що вони беруть, що російський, не просто там російський слід є, вони вже так наслідили там, що, дай Боже, через те зрозуміло, що там це російська армія, Росія бере найактивнішу участь, і вся ця бандота, яка взяла зброю, вчора воно, він був ніким, а був там десь у підворітні, а сьогодні він почепив автомат, і він уже, знаєте, супермен, він вже може зайти до банку, наставити автомат і забрати гроші. Вони можуть зґвалтувати жінку, яка йому сподобалася. Вони можуть, їм здається, що вони, що вони все. От що нам з цим всім робити? От, власне, нам жити з цим сусідом доведеться, ми приречені. Іншого сусіда у нас просто не буде. Як сьогодні нам вибудовувати ситуацію всередині країни? Як нам пояснювати людям? І взагалі, от як життя вибудовувати в Україні, знаючи про те, що ми маємо такого підступного сусіда на сьогодні? Я завершу, хочу ще доповнити відповідь на ваше попереднє запитання. Російський слід і на Майдані дуже чіткий. Я скажу вам, я завершив щойно кіносценарій художнього фільму про події на Майдані. От. І в мене ця лінія сюжетна, вона йде абсолютно. Коли там два брати, один на Майдані, сотенний, керує сотнею, а інший брат повністю живе в Росії і служить в ФСБ, і його сюди надсилають для того, щоб він тут допомагав розігнати Майдан, розстріляти Майдан. І він з собою привозить, це достовірні факти, він з собою привозить снайперів. Саме російських снайперів. І коли ви сказали таку фразу, що от ми не можемо дослідити, я переконаний, не хочемо дослідити. Дослідити можна, якщо даруйте мені. Ви кажете, що є реальний факт, на якому ви написали сценарій. Ви базуєтесь на конкретні свідчення конкретних людей. Конкретні свідчення конкретних людей. Хто знає про ці свідчення? Ну, у вас і де ці факти можна ще раз підкріпити або американська підтвердити. Преса, здається, New York Times, якщо не помиляюся, опублікувала портрети снайперів, які стріляли в наших хлопців. А наша геніальна прокуратура тут на місці не може знайти цих людей. Американці опублікували фотографії, прізвища їхні там і тому подібне. Через те я просто надіюся і не хочу по цій темі довго товктися, бо я знаю, як людям це пече. Я просто хочу вірити в те, що дай Боже, щоб новий генеральний прокурор, щойно затверджений, який все-таки робить якісь, ну, нормальні, так би мовити, якісь уже стріли його ідуть, значить, на покарання. Я думаю, що це все буде знайдено. Тому що це все зрозуміло. Привозили, були, я вже не кажу про російську зброю, російські гвинтівки ці, з яких стріляли. Я вже не кажу про привезених снайперів, які були тут і сиділи в готелі «Україна», колишня Москва, із вікон останнього поверху стріляли по вулиці Інститутській. Це ви зараз озвучуєте ті факти, про які говорять, чи ви знаєте реальні підтвердження? Я не говорю, я знаю реальні факти, які я використав уже, і за них я відповідаю як автор сценарію. Якщо будуть вас викликати до Генеральної прокуратури, дати свідчення стосовно от цього, що ви зараз нам... Ви готові дати навіть з конкретними фактами, підтвердженнями абсолютно, і з посиланням на конкретних людей? Абсолютно, я не міг би інакше, скажімо, використати це в художньому фільмі, який буквально десь, ну от, почнуть його знімати найближчим часом, там і таке інше. Через це факти абсолютно достовірні. Росія брала в цьому участь. Але я б дуже хотів саме в цій нашій з вами розмові нагадати про те людям, про те, що на Майдані був один намет, на якому було написано «Російські афганці». Вони приїхали і були тут, їх було чоловік десь 10-12. І російський прапор на українському Майдані. На українському Майдані. І оця солідарність найвищої проби, яка могла бути, але між людьми, які були поєднані оцею ідеєю свободи. Свободи і близькістю смерті.
на чужій землі в Афганістані, вони приїхали сюди і були тут. Це дивовижно. Чому за рік по завершенню тих трагічних подій ми й досі лише гадаємо, чому так відбулося, хто стріляв, а жодного факту підтвердженого і досі не представлено, і жодної кримінальної справи немає. Ну, я навіть не кажу, доведено вже до завершення логічного, до юридичного завершення, винесено вирок. Ми навіть не маємо жодної кримінальної справи проти конкретних людей. Є, але вони ж ви розумієте, що це ті виконавці, які, напевно, найменше провинилися, були інші люди, які за цим всім стоять. Ми маємо, на превеликий жаль, на превелику біду нашу, ми маємо сьогодні державне управління, від якого залежить дуже багато, в суціль прогнили, корумповане, некомпетентне. Останні факти. Арештовують Єфремова, який ще недавно гуляв і тут у нас на ефірах цих, і в Верховній Раді, і таке інше, арештовують. Ну, всі ж ми розуміємо, є свідчення, Яворівський же їх не вигадує, є свідчення того ж самого мера, який був заарештований, який нам розповідав про те, не нам, а слідству, розповідав про те, що фінансував і змушував їх проголошувати цю ЛНР, бо він із цього з Луганщини, що саме робив це все Єфремов. Безліч фактів. Я вже не кажу про те, що переповнена і преса доказовими речами, як його син очолював фірму, яка нібито постачала для шахт, постачала комбайни, але це були старі комбайни, лишень вугільні комбайни, лишень перефарбовані там і таке інше. І вони проводили це все без будь-яких тендерів. І наводилися цифри, скільки грошей ця фірма ковтала його і таке інше. Його арештовують, але, будь ласка, здається, ну, прокуратура запрацювала, вже все, йому оголосили, значить, підозру, все, його арештовують, розглядає питання суд, і раптом суд Єфремову, для якого гроші, ну, це сміття, таке інше. Вони раптом його випускають, щоб він заплатив скільки там? 2 мільйони з чимось чи 3 з чимось. Да. Хто сумнівався в тому, що завтра його всі ці подільники, регіонали ці всі, що вони завтра ці гроші несуть? Внесли. Ну, сьогодні ми з вами розмовляємо ось зараз. Зараз нібито відбувається суд, йому висунули ще одне звинувачення. Тобто, от ми ще раз бачимо. Але ви знаєте, коли ви кажете, експерти кажуть, що ця справа може розсипатися, оскільки за недостатністю доказів. Вона може розсипатися через те, що будуть судді, які будуть куплені, я в цьому не сумніваюся, ні на ну хто, який суддя, коли людина зрадила фактично своїй батьківщині. Як можна присуджувати йому домашній цей арешт і тому подібне? Знаєте, через те, що я думаю, я переконаний в тому, що все-таки вистачить політичної волі. Я проти того, щоб президент втручався в систему там і таке інше, але я думаю, що всьому суспільству, в тому числі і суддям, і прокурорам вистачить політичної волі. Якщо вони цього не зроблять, вони будуть провокувати новий Майдан. Не приведи, Господи, тіпун мені на язик. Це буде зовсім інший Майдан, ніж той, який ми пережили. Дуже не хотілося, щоб Єфремов став тим показовим для суду, щоб далі справа не просунулася. От ми вам показали одного, і на цьому все закрилося. Можливо, і ця справа потім зійде на нівець. Але от суспільство не дозволить. Суспільство мимоволі. Хай по частинах, але воно стає громадянським суспільством. От якраз ми завершуємо, і я хотіла завершити сьогоднішню нашу розмову. От саме, якщо говорити в контексті уроків Майдану, про народження української нації дуже багато тоді говорилося. Ми можемо сьогодні сказати, що українська нація не народилася, а відродилася на сьогодні. І от вона дійсно здатна перетворити Україну сьогодні на ту, за яку стояли на Майдані і за яку сьогодні гинуть на сході України. Пані Людмило, я хочу вам сказати, я якось надумав собі таку ось думку про те, що дуже часто і я, багато моїх колег, і багато хто із українців, ми говорили про те, і така думка дуже часто звучала, про те, що бачите, ну що ж, нам незалежність упала прямо з неба, Господь Бог, от ангели летіли, і нам опустили цю, повернули нам нашу державність, нате, українці, живіть. І всі казали, що ви знаєте, є велика підозра, що надто легко нам це вдалося. Сьогодні вже ми можемо сказати, що Україна, нова оця Україна, заплатила уже за все. І сотнею, і тисячами тих хлопців, які полягли, і поранених без ніг, без рук сьогодні, які лікуються, мучаться і таке інше. Тобто я хочу сказати, що в стогонах, в трагедіях, у плачах вдів, які сьогодні залишилися від тих, кого привезли вже в домовинах, від дітей, які залишилися сиротами, від матерів, які втратили своїх синів, в стогонах, в
крові, в трагедіях, але народжується, дуже болісно, але народжується зовсім інша Україна, та, про яку мріяло дуже багато поколінь попередників, і вона буде обов'язково, і вже ніяка Росія сьогодні оцю Україну, яку ми вже на сьогоднішній день маємо, зупинити і перемогти не здатна. Не хотілося, щоб влада будь-яка сьогоднішня або наступна не забувала про роль суспільства в тому, хто формує на сьогодні справді Україну. Як залучити сьогодні в розумному руслі от роль громадянського суспільства в творенні України, у всіх процесах, які сьогодні відбуваються в Україні. Досить коротко, скажіть, от ви бачите той шлях для того, щоб не прийти до Майдану? Скажу, сьогодні така ситуація, Богу дякувати, склалася вона історично. При тих колосальних втратах, які ми маємо, трагедіях, які ми маємо, сьогоднішнє суспільство вже не дає, а то більше найближчим часом не буде давати і ніколи не дасть сьогодні владі чинити щось таке, що є абсолютно іде в розріз із настроями в українському суспільстві. Головне, щоб хай не спробує, використовували да, ці настрої власних інтересах. Порошенко, хай спробує Яценюк, хай спробує Гройсман чинити щось не так, як це буде, і вони це відчувають, я ж це бачу. Я дивлюся збоку, це все суспільство зараз. Суспільство сьогодні так свідоме не піти за інтересами якихось політиків або тих, хто може маніпулювати. Мені видається, що є. Є навіть ті люди, які провокують зараз негайно зібрати Майдан. Я переконаний, що сьогодні ще є дуже багато важелів зовсім інших, ніж Майдани, перемайдани і тому подібне. Є інші. І ці важелі – це громадянське суспільство, яке здатне впливати. Сьогодні і в парламенті є люди, іноді, може, занадто радикальні, і декого вони лякають, які там вважають, що там, ну, ті самі по собі, а ми будемо робити те, що ми хочемо. Але суспільство українське в дуже важких, в трагічних умовах, але воно дозріває. Вона дозріває, і європейськість, про яку ми мріяли, про яку ми думали, вона сьогодні проступає дуже часто. І в багатьох, скажімо, і думках, і вчинках того ж самого, і президента, до якого ми маємо багато претензій, не аналізуємо його і тому подібне. Але ми є учасниками, а не лише очевидцями, народження нової України. І вона буде. Цими словами хочеться завершити нашу програму, вірячи світле майбутнє України. Так. Володимир Яворівський, народний депутат України 1, 2, 4, 5, 6 та 7 скликань Верховної Ради, був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського. Залишайтеся з нами надалі. До побачення.